Контейнери для будівельних відходів місткістю 8 кубічних метрів кожний знаходяться на балансі Хортицької районної адміністрації Запоріжжя. Попри те, що викидати в них інші відходи заборонено, тут утворилися купи побутового сміття, харчових відходів, викидають навіть мертвих тварин, розповідають жителі Новгородського 15. Частину цього вивезли 13 липня. Але люди не розуміють, чому тимчасово зберігати ці контейнери вирішили саме тут. Ось скільки тут ще їх? Штук 20 стоїть цих контейнерів. Я не розумію, навіщо їх взагалі сюди привезли. Тепер ось тут у нас такий безлад, сморід, дуже не подобається. Проблема в чому? У влади Хортицького району було зроблено гарний проєкт, тобто розставили вони ці контейнери для побутових таких відходів, тобто для будівельного мусору. Да. В них заборонено викидувати продукти, там, листя, сміття, харчові відходи. Да. І все було дуже добре, доки їх не почали вивозити ось в якесь місце, я так розумію, не сплановане. І наразі, от з березня місяця, частково вони тут розташовані. Люди доносять обичне, звичайне своє сміття. Тут говорять місцеві жителі, дітки раніше гуляли. Тут місцеві жителі кажуть, діти гуляли, грали в бадмінтон, ганяли тут, траву підстригали, за територію дбали колись, а зараз самі бачите, на що все це перетворилося. Тут тепер навіть для того, щоб все бите скло вибирати із зеленої зони, це колосальна праця. Всією громадою слід підніматися і очищувати все це. Як кажуть місцеве населення, цю свалку зробили не просто незаконно, їх навіть не питали. Як ви бачите, тут живуть люди, ось там живуть люди, бо тут забор отой. Тобто, що ми зробили? Коли до нас звернулися, якщо влада не може вирішити якусь проблему, люди звертаються до нас. Ситуацію прокоментували для Суспільного Запоріжжя в Хортицькій районній адміністрації. На даний момент райадміністрація відреагувала на скарги жителів. Більшість контейнерів нині перевезені на бази комунальних підприємств, де є охорона. Найближчим часом всі контейнери з Новгородської 15 будуть прибрані. Напевне, все ж таки більшість тамтешніх жильців соціально свідомі і розуміють, що це не звалище, а місце тимчасового зберігання, власне, контейнерів. І кидати в них сміття неправильно. Але сьогодні ми не можемо там поставити сторожа, який би цього не допускав. Охороняти місця зберігання контейнерів 8 липня спробували місцеві жителі. Мусорний ад возле общежития весни. Сейчас просто смотри, здесь общественная организация. Я тоже не могу понять, ребята. Мы сейчас убираем. Знаете, здесь привозят. Молодой человек. Здесь уже полиция раз оформляла. Мы очень порядочные, строительные. Я тебе даю еще раз 5 секунд. Я вызываю сюда полицию. Учасники прибирання території біля будинку на вулиці Новгородській, 15, кажуть, простежать за тим, чи вивезе з цієї ділянки контейнери Хортицька районна влада. Герман Дубінін, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.